Слава Україні! Всіх вітаю! Сьогодні я вам швиденько покажу, як отримати податковий номер у Словенії. Отже, треба заповнити форму, яка називається образець ДР-02. Я вже підготував, трошки заповнив, тож йдемо по кроках. Перший пункт – це податковий номер, пропускаємо, тут нічого не пишемо. Особне ім'я – це ваше ім'я та прізвище. Датум рojstva – це дата народження. День, місяць, рік. Край рojstva – місто, де ви народилися. Спол – це стать, мужський або женський, зрозуміло, чоловічий, жіночий. Державлянство України. Далі дані про резидентський статус. Чи ви є резидент Республіки Словенія, чи ні? Звичайно, ні. Країна резидентства вказуємо Україна. Далі це ваш ідентифікаційний номер в Україні. Наступне. Наслов стального прибувалища. Ви в Словенії тимчасово, доки не отримаєте постійне місце проживання, дозвіл. Тож до цього моменту адреса вашого постійного проживання залишається в Україні. Тож пишемо країна Україна, вулиця і хішна штавілка – це відповідно вулиця і номер будинку. Пишемо Тараскова, наприклад, вулиця. 5 будинок. Квартиру пишемо не окремо, а так просто через дефіс. 5, 11. Місто Черкаси, пошта – це поштовий індекс. Наслов дочасника прибувалища – це адреса, де ви проживаєте тимчасово у Словенії. Пишемо країна, Словенія, вулиця і хішна штавілка, відповідно, адреса, номер будинку, населення, місто Любляна, пошта – це поштовий індекс, так само, у Любляни індекс 1000. 9. Наслов Республіки Словенії за вручення – це та адреса, куди вам надсилатимуть ваш податковий номер. Обов'язково, навіть якщо він співпадає, треба заповнити. Далі, 10-й пункт – рахунки в Туїні. Це ваші закордонні рахунки. Мається на увазі рахунки не в Словенії. Тож, якщо у вас є рахунок банківський в Україні або якихось інших країнах, це треба заповнювати. Штавілка, номер рахунку у формі IBAN, назва банку або ощадної каси з SWIFT або BITS-кодом. Назва країни, дату. Тут ставите дату. Перше – це коли ви відкрили рахунок, друге – коли закрили рахунок, якщо, звичайно, закрили. 11. Інші дані про фізичну особу. Запослен означає працює, незапослен – безробітний, упокоєн, упокоєна – це пенсіонери. Кмет-кметиця – це фермери, студент-студентка – це, відповідно, студенти, діяк-діякиня – це учні гімназій та середніх шкіл. Делодоялець – це роботодавець. Приявлено на заводу за послання так або ні. Це реєстрація на біржі праці. Відповідно, ви в Словенії не стоїте на обліку. Тому ні. Далі це заповнити не потрібно. 13 пункт. Ваша імейл-адреса і номер телефону. Якщо ви не розумієте словенську, не розумієте англійську, то бажано давати не тільки свій номер телефону, але ще й якоїсь іншої особи, яка може, якщо що, замість вас поспілкуватися. Далі дані про ваш капітал, якщо ви володієте часткою якоїсь фірми і таке інше. 16-й пункт – це причина, чому ви хочете отримати цей податковий номер. У нашому випадку ми пишемо відкриття рахунку у словенському банку. Отож, по-словенськи це «Отпірані рачуна при словенській банці». Так, далі це не потрібно. Тут пишемо в місце, де ви подаєте це. Якщо в Любляні, так і пишемо в Любляні і дата. Підпис. Власне, це все. Обов'язково з собою ви маєте завжди носити закордонний паспорт. Коли ви будете подавати цю заяву, вам також потрібно додати до заяви копію вашого закордонного паспорту. Просто перша сторінка цього достатньо. Отже, далі, куди це нести, що з цим робити? Відкриваємо Google, пишемо FURS. Ось Любляна Tax Office. Це, власне, і є податкова. Вход з цієї сторони основний. Тут де реставрація Модрий квадрат. Це є вхід.
вулиця, Давшна вулиця 1. Тобто податкова вулиця 1. Податкова знаходиться на податковій вулиці. Це логічно. Отже, заходите ви ось з цієї сторони і одразу праворуч. Там будуть віконця, ви все побачите, там ви віддаєте цю заяву, потім по пошті вам прийде податковий номер впродовж 8 днів. Як добратися туди, якщо у вас немає машини? Тут клікаємо Directions і тут вказуємо вашу адресу, де ви живете. Отже, наприклад, у нас там була Літійська, 24. І бачимо, що пішки досить довго. Вибираємо громадський транспорт. Тут ми маємо варіанти, коли, скільки їхати, і який номер автобусу. Автобус номер 2. Тут ми можемо побачити повністю маршрут, можемо побачити, скільки зупинок, назву цих зупинок, скільки треба пройти і так далі. Тут пропонується пройти трошки пішки 15 хвилин, потім на автобусі трошки проїхати і ще трошки пройти. Я думаю, все зрозуміло. Якщо є якісь ще питання будуть, пишіть, будь ласка, у коментах. Завжди відповідаємо. Слава Україні! Вам всього найкращого!